Не встиг відсвяткувати зароблені наркогроші. Одеські поліцейські затримали чоловіка за підозрою в незаконному збуті канабісу. Після продажу наркотику місцевому жителю правопорушника майже відразу затримали. Частину забороненої речовини правоохоронці вилучили у фігуранта на місці, а частину в його квартирі, де був проведений санкціонований обшук. За збут наркотиків майно чоловіка може бути конфісковано, а сам він ризикує на 10 років потрапити за грати. Співробітниками Одеського районного управління поліції номер 1 викрито 33-річного одесита, підозрюваного у розповсюдженні наркотичних засобів. Зловмисник затриманий в процесуальному порядку. Йому вже повідомлено про підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Вказані дії караються позбавленням волі на строк від 6 до 10 років з конфіскацією майна.